Перед тим, як вона потрапить на прилавок центрального ринку Тернополя, молочну продукцію перевіряють в обласній державній лабораторії ветеринарної санітарної експертизи. Тут її досліджують на домішки, кислотність, фальсифікації та свіжість. Також повинна бути довідка від ветеринара про те, що тварина, яка дала молоко, здорова. І обов'язково медична книжка продавця. На центральному ринку Тернополя молочні продукти, розповідають продавці, довго не залежуються. Все розкуповують за день-два, переважно постійні покупці, які до товару особливо не приглядаються. Я раз смотрю, а остальний раз вже беру, не смотрю. Проте бувають прискіпливіші. Таким продавці молокопродуктів дають куштувати товар. Далі вибір за покупцем. Та на смак спочатку пробуєте сметану на руку. Сметана добра, та й купляєте. У жодному разі не можна зберігати молочні продукти поряд із м'ясними, рибними чи будь-якими іншими. Якщо ви побачите біля молока чи сиру продукти, які до молочних не належать, купувати таке молоко чи сир не варто, адже зберігаються вони із порушенням санітарних норм. На Тернопільському міському ринку всі товари погруповані. До прикладу, продаж молокопродуктів від сільгоспвиробника здійснюється в окремо відведених приміщеннях. Якісний свіжий сир повинен бути на вигляд однорідним, ніжно-кремового кольору, а на смак – кислуватим, але в міру. Кислоту чуєте, якщо він кислий, з постороннім запахом, чи вже навіть тухлий, чи гливкий, чи липкий, ну то вже він, звичайно, не підходить. При купівлі сметани пам'ятайте, ніяких грудочок у ній бути не повинно. А якщо вони є, то це дуже підозріло. Деякі підприємливі господарі розповідають в обласній державній лабораторії ветсанекспертизи, аби сметани було більше, готові додавати до неї чи не будь-що. Можуть бути домішки якісь сметані, домішки сиру навіть, чи кислого молока. Він звертається, робиться сирок і робиться такі домішки, крупиночки. Домішують мучні продукти, борошно, крохмалі домішуються. Чи є у сметані домішки, можна легко визначити на смак, а от чи якісна вона і безпечна для здоров'я, можна дізнатись із документів, які при собі повинен мати кожен продавець. А ви, як покупець, маєте повне право попросити їх пред'явити. Медики вкотре застерігають, особливо влітку, коли молочні продукти швидко псуються, купувати їх на стихійних ринках не можна за жодних обставин.